хворіти на COVID-19 – те саме, що й на сезонний грип. Люблять повторювати коронаскептики, применшуючи небезпеку хвороби. Мовляв, якщо коронавірус теж гостра респіраторна вірусна інфекція, навіщо перейматися? Взагалі-то навіть за умови легкого перебігу COVID-19 наслідки можуть бути дуже непередбачуваними. Проблеми з центральною нервовою системою, глухота, випадіння волосся та зубів та навіть імпотенція. За результатами дослідження італійських вчених з Римського університету Тор Вергата, коронавірус здатний провокувати порушення статевої системи чоловіків. Науковці пов'язують це із запальними процесами в організмі хворих на COVID-19. Як наслідок – проблеми з кровопостачанням до статевого органу та імпотенція. Тож перед тим, як спустити маску на підборіддя, задумайтеся, чи готові ви ризикувати своїм здоров'ям та подальшою якістю життя заради удаваного комфорту. Небезпечне ускладнення у 15 дітей, які перехворіли на COVID-19, днями виявили на Львівщині – синдром Кавасакі. Про це повідомила директорка Львівської обласної лікарні Охматдит Олександра Бурда. Синдром Кавасакі – це рідкісне захворювання, що характеризується лихоманкою, висипанням на шкірі, запаленням кровоносних судин, легень, нирок, мозку і набряком мигдалин. Причому легкий перебіг COVID-19 ще не означає, що дитину омине хвороба Кавасакі, наголошують експерти. Вона може розвинутися через 2-4 і навіть через 6 тижнів після перенесеного коронавірусу. Найчастіше це діти, які мають хронічні захворювання, діти з генетичною схильністю до аутоімунних запалень, вірусів та інфекцій. Ніхто не може сказати, як та чи інша дитина перенесе COVID-19. Тому рекомендують, якщо дитина має симптоми коронавірусної інфекції, не ставитися до цього зухвало. До слова, днями в Міністерстві освіти Австрії повідомили про намір запровадити масове тестування на коронавірус в австрійських школах, яке планують проводити щотижня. Це, мовляв, дозволить не тільки поновити навчання офлайн, а й убезпечить від повторного закриття шкіл. До австрійських закладів освіти передадуть 5 мільйонів експрес-тестів. Новий штам коронавірусу, який вперше виявили у Великобританії і який вже поширився на більш як 20 країн світу, на цілих 70% заразніший, ніж попередня версія корони. Невтішного висновку дійшли вчені Імперського коледжу Лондона. Якщо ви думаєте, що гірше бути не може, то ви, мабуть, ще не чули про південноафриканський штам. За словами міністра охорони здоров'я Британії Меттью Хемкока, він ще більш заразний, ніж британська мутація. І це теж не все. Про штам, який, мовляв, відрізняється і від британського, і від південноафриканського, днями повідомила Японія. Нову версію коронавірусу виявили у 4 туристів, які в'їхали до країни з Бразилії. Утім, за словами голови японського МОЗ, жодних доказів, що ця мутація заразніша за SARS-CoV-2, наразі немає. Але що означає поява одразу кількох нових штамів коронавірусу? Та вже попри початок вакцинації від COVID-19 у багатьох країнах світу людство програє у боротьбі з коронавірусом. По-перше, без паніки. Попри повідомлення про ймовірне стрімке поширення вірусу, наразі немає залізних доказів, що нові штами спричиняють тяжчий перебіг хвороби або що смертність від них вища. Не йдеться й про підвищення ймовірності повторного зараження. По-друге, мутації для вірусів – цілком природній процес, кажуть експерти. Усі віруси мутують. Мутація означає зміну в геномі. Геном – це унікальна специфічна послідовність ДНК або РНК. За рік пандемії стало очевидно, що швидкість генетичних змін даного коронавірусу досить низька. Окрім того, із обнадійливими заявами вже виступили два розробники вакцин від коронавірусу. Американська фармацевтична компанія Pfizer та американська біотехнологічна корпорація Moderna. Вони припустили, що їхні препарати будуть так само ефективні проти британського та південноафриканського штамів коронавірусу. Утім, щоб стверджувати це з упевненістю, у випадку із вакциною від коронавірусу фірми Pfizer потрібно рецензувати вже проведені лабораторні дослідження науковців. Moderna ж планує провести додаткові випробування у найближчі тижні. У
Британії, де схвалили до масового застосування вже 3 вакцини від коронавірусу, вирішили ними не обмежуватися. Вчені з університетського коледжу Лондона спільно з шведсько-британською компанією AstraZeneca нині працюють над розробкою ліків від COVID-19 під назвою Storm Chaser або штормовий мисливець. Препарат – коктейль з антитіл до SARS-CoV-2, що вводиться в організм у 2 етапи. У рамках першого етапу клінічних випробувань препарат ввели 10 добровольцям. Науковці розраховують, що у разі вдалого проходження всіх фаз клінічних випробувань та реєстрації ліки забезпечуватимуть захист від коронавірусу щонайменше протягом 6 місяців або ж протягом 12 місяців за найбільш оптимістичними прогнозами. Окрім того, така терапія сумішу антитіл може стати порятунком для людей, які мають протипоказання до вакцинації від COVID-19 або з певних причин не зробили її вчасно. Чи можна діагностувати коронавірус протягом 10 секунд? Тепер так. Вчені з Бількенського університету у Туреччині винайшли для цього спеціальний прилад. Назвали «Діагновір». За допомогою оптичних технологій він може вирахувати інфікованих коронавірусом. Для цього необхідно взяти зразок слини, змішати її зі спеціальним розчином і надати діагновіру, який дослідить біоматеріал і за допомогою спеціального сенсора подасть знак, якщо людина хвора на COVID-19. Перш ніж оголосити про 99% ефективність приладу, випробування тривали впродовж 7 місяців. І наостанок про дослідження науковців Центру з профілактики та контролю захворювань у США, які вирішили з'ясувати, яка категорія хворих на COVID-19 несе найбільшу відповідальність за поширення вірусу. Вони розподілили учасників дослідження на 3 категорії – досимптомні, безсимптомні і ті, які мали симптоми коронавірусу. Далі моделювали різні ситуації, зменшуючи чи збільшуючи відсоток безсимптомних людей у моделі. З'ясувалося, що саме безсимптомні хворі відповідальні за 50% нових випадків COVID-19. Тож носити маски все ще необхідно усім.